захищаючи свободу та незалежність, він втратив своє життя. Євгеній Саприкін – приклад людини, яка, не жаліючи себе, робила все задля перемоги. З того страшного 24 лютого 2022 року він став на захист нашої держави від російської навали. Євгеній не міг інакше, тому що знав, що у тяжкий для своєї країни час буде стояти за її незалежність горою. Це якраз приклад із тих людей, які, не жаліючи себе, робили все, що можливо. Він був кулеметником у нас, на позиціях, все, що від нас було потрібно, тобто він виконував. Тобто не від чого не відхрещувався. Євгеній захищав наші землі у лавах стрілецької роти 129-ї Криворізької окремої бригади ТРО. Був кулеметником, випалював ворога на Херсонському, Запорізькому та Донецькому напрямках. На останньому з них, 6 грудня, літопис його життя зупинився у запеклім бою під населеним пунктом Велика Новосілка. Дуже добра та чуйна людина була. З перших днів війни пішов. Завжди тримали з ним зв'язок та допомагали усім, чим могли. Гарна людина. Мало таких людей зараз. У мирному житті Євгеній займався сантехнікою, був працелюбним та завжди приходив на допомогу усім, хто потребував його уваги. Але через підступного ворога, який знищує все на своєму шляху, Євгенію тепер назавжди 39. Свій останній спочинок Євгеній Саприкін знайшов на Краматорівському кладовищі. У Євгенія залишилась лише мати та тітка. В цей день провели в нескінченність ще одного захисника, серце якого залишилось на війні. Олександр Калач став на захист країни від російської навали у березні 2022 року. Був водієм відділення безпілотних авіаційних комплексів. Але 12 грудня цього року під час несення служби його серце не витримало та назавжди зупинилось. У всіх у блаженстві перебуватиму. Свій останній спочинок Олександр знайшов на центральному кладовищі в секторі почесних поховань. У захисника залишилась мати та сестра. Шана героям, які задля чистого неба над нашою головою віддають найцінніше – своє життя. Маргарита Назаренко, Сергій Іванкін, Перший міський.